Аби розібратися із нагальними проблемами і дійти спільного рішення, на виїзну нараду зібралися начальники обласних управлінь, лісомисливських господарств та тимчасово виконувач обов'язків голови Держлісагентства України Христина Юшкевич. Я щиро і відкрито хочу, щоб ви бачили ті ділянки, які є проблемні, ті ділянки, які розробляються, ті ділянки, які рубаються, ті ділянки, які дійсно законно на підставі всіх документів, вони... Скажімо, підприємства виконують свою господарську функцію. Лісівники кажуть, останнім часом народ почав бити на сполох. Проїжджаючи Карпатами, вони бачать пеньки на пагорбах, де ще рік-два тому височили дерева. А на сусідніх горбах, де ще не проводили рубки, стоїть сухостій. І безумовно, в усіх виникає питання, у цьому винна природа, чи все-таки це справа рук зацікавлених людей. Передусім, працівників лісу звинувачують у незаконній рубці дерев. Мовляв, рубають неконтрольовано, необдумано, відповідальності не боїться ніхто, адже усі рубки є нібито законними, а за паперами ховається масштабне знищення лісів. Така проблема є, кажуть працівники лісу. І з цим, за їхніми словами, борються. Однак скаржаться, що люди бачать усе тільки з одного боку. Необхідно ж враховувати і санітарні рубки, і вітровали, і процеси лісовідновлення. А от у разі виявлення незаконної рубки працівниками лісу, згідно з новими положеннями, на них чекатиме суворе покарання. Якщо працівники не складали на те відповідні акти і не повідомляли правоохоронні органи і Держлісагентство, однозначно там будуть кадрові зміни. Навели приклад Івано-Франківського Шевченківського лісництва, де вирощують достатню кількість посадкового матеріалу, який використовується для відновлення лісових насаджень. Ми вирощуємо ліс. Сюди будемо сіяти насіння, потім наверстаємо і тоді в лісі саджаємо деревцята. Протягом якого часу це відбувається? Скільки потрібно? Ну, та рік-два. Треба трохи почекати. Тим більше у карпатських лісах діє оперативна служба аналізу. Їхня задача – охороняти ліс, перевіряти транспортні засоби на предмет незаконно добутої деревної і мисливської продукції. До складу такої групи входить представник лісгоспу, лісництва і правоохоронних органів і громадського контролю. В більшості ці лісопорушення і ці самовільні рубки – це обумовлені крадіжкою деревини, заготівлі їх на опалювальний сезон. Це якщо місцеве населення. Місцеве населення, так, місцеве населення, хоча трапляються і комерційні незаконні рубки свого роду такі. Це вже спеціально навчені і, як кажуть, люди. Найбільш обговорюваною після законної і незаконної вирубки лісу була проблема висихання ялини. За словами науковців, по всьому карпатському регіону близько 500 000 гектарів сихаючих ялинників. Причинами такої ситуації наші лісівники називають глобальне потепління, а ще відсутність нормальної сезонності, тобто нетипові зміни погодних умов восени, взимку та навесні. Наводять приклад ялинки, яка має поверхневу кореневу систему і у разі затяжної посухи починає хворіти. У результаті здорове дерево за кілька років висихає. Тобто ліс – це ресурс, який має здатність регенеруватися. Тобто якщо ми забрали, наприклад, оцю ялину, там 40-сантиметрову, то це означає, що ми зробимо місце для сотні інших дерев, які виростуть. Розумієте? Тобто ви не повинні оцінювати, що пень – це є уже велике зло. Начальники обласних лісомисливських управлінь обговорили стратегію розвитку лісового господарства Карпатського регіону. Лісівники дійшли висновку, що необхідно впровадити комплексне використання лісових ресурсів. Вони ініціюватимуть перехід від суцільних рубок до поступових та вибіркових. Також у новій стратегії буде закладено розширення лісів, у тому числі і за рахунок природного поновлення. За словами Христини Юшкевич, лісогосподарське виробництво має ґрунтуватися на нових природозберігаючих технологіях. Завжди громадськість говорила про те, що під видами суцільно-санітарних рубок рубаються здорові дерева. Там була можливість, в попередніх правилах, які ще на сьогодні вони є, була можливість, що за рішенням комісії призначалася суцільно-санітарна рубка. В даному випадку в нових правилах є тільки 4 безальтернативні види, коли може бути призначена суцільно-санітарна рубка. Буреломи, вітровали, пожежі і сухостій. В іншому випадку суцільно-санітарна рубка не може бути призначена. За її словами, такий комплекс заходів дозволить створити різновіковий ліс, який буде стійкішим до різних негативних чинників, зокрема всихання і поширення шкідників, а це у свою чергу зменшить кількість проведення рубок. І коли ми говоримо про зберігання, коли ми говоримо про праліси, коли ми говоримо про ті дерева, які ми повинні там заповідати, тримати і так далі, вони також всі потребують догляду, вони також потребують інфраструктури, вони також потребують підходу. Також у рамках наради очільники обласних лісових господарств країни висадили 25 тис на честь 25-ї річниці Незалежності України та як символ 24 областей України та Автономної Республіки Крим.
Дякую.